Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чихрай, і це програма «Наше здоров'я». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже 422 мільйони людей у всьому світі хворіють на цукровий діабет, а 1,5 мільйона смертей щороку безпосередньо пов'язані з цим захворюванням. Саме тому у нашій студії в рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» сьогодні завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Мирон Дашинич. Пане Мирон, вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, що таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну, або ж організм не може ефективно використати наявний інсулін, який виробляється залоза. Хвороба й далі залишається одною з таких актуальних соціальних проблем, тому що вона є однією з провідних причин передчасної захворюваності, смертності і оскільки приводить до ампутації кінцівок, втрати зору, ниркової недостатності, серцево-судинної недостатності. А які є види цукрового діабету? Діабет є двох видів основних. Це є діабет першого типу і діабет другого типу. І ще є підвиди такі. Діабет першого типу – це є більш генетичне захворювання, яке є в молодому віці і максимум до 40 років. Решта – то є діабет другого типу в старших людей, які вже чоловіків і жінок від 40 років, які страждають від надмірної ваги, переїдання, різних хворіб. І цей діабет зустрічається приблизно 85% випадків. Ще інші є симптоматичні діабети, це є наслідки інших захворювань, як супутні, вони йдуть не на первинному. Гестаційний цукровий діабет – це у вагітних, дуже малий процент. І цукровий діабет, який виникає на тлі нераціонального харчування, недоїдання, убогості і так далі. І один ще з таких супутніх, то є прихований латентний діабет, який ніби його немає, він виявляється випадково, або якщо десь якась інфекція або якась хвороба його спровокує, і тоді виявиться той діабет. Але основний то є перший і другий тип. Скажіть, будь ласка, ще телеглядачам, які є причини виникнення цукрового діабету? Причини цукрового діабету, знову ж таки, першого типу, то є більше генетична схильність в основному. Або якісь перенесені внутрішньоутробні інфекції, або при народженні були, потім, або навіть такі інфекції, як краснуха, вітрянка, інші такі інфекції такі дитячі. Але оскільки ми пережили епідемію ковіду, то зараз після ковіду дуже багато є виявлених цукрових діабетів, такі людей, які не мали. Десь, може було слабке місце, що може не було виявлено, або спровокував ковід. І вживання продуктів з надлишковим містом всіх тих добавок, барників, консервантів і так далі. Та так само впливає на виникнення цукрового діабету дуже впливає. Чи є частини нез'ясовані причини, чому виник цукровий діабет, але то вже виявлений діабет, тоді все рівно нез'ясована причина є, може бути, але то дуже малий процент, десь чому то виникло, розумієте? Скоріше всього, що ми кажемо, що прихований такий якийсь, спровокувала якась інфекція або ще щось. Скажіть, будь ласка, а якими є фактори, які призводять до виникнення цукрового діабету? Фактори, які приводять до виникнення здорового діабету, якщо то перший тип, то є ота генетична схильність однозначно. Є другий тип, то є другого типу, то є більше нездорове харчування, яке багато солодощами, жирами. Але зараз, якщо люди читають інтернет, слухають багато і знають, оті солодощі не обов'язково мають бути в солодощах, ті цукри. Солодощі оті додають багато тих підсолоджувачів до сосисок, до всяких тих м'ясних виробів дають. І плюс оті всі батончики, ті всі, що то є такі напів, непонятно, що там є за солодощі, які спровоковують ці. Відсутність або дефіцит взагалі фізичної активності. Не спалюється та енергія, і десь це його йде. Надмірна вага і ожиріння. Надмірна вага, то не обов'язково є
Ну, реально йде індекс маси тіла, то йде, вираховується, і реально так іде. Якщо є ріст, мінус 100 сантиметрів, плюс-мінус може бути 10% до того ще. Якщо то вже більше 10%, то вже є надмірна вага, іде вже іде там цей. Друге питання, є діти, які народжені більше 4,5 кілограми. То, як правило, то є вже ризик такий, що ті діти рано чи пізно можуть мати діабет. Порушення глюкозної толерантності. Такий модний термін зараз є. Значить, то означає, і навіть нам в виписках пишуть часто, порушення, не пишуть цукровий діабет, порушення. Виявили 1-2-3 рази, виявили підвищений цукор. Значить, ті люди мусять контролювати, щоб десь не було збою. Ну, не виставляється діабет, діабет виставляється вже тоді, коли вже є чітко, вже є то стабільно та підвищення цукру, а так порушує толерантність до глюкози. І друге питання, значить, зараз ми в центрі, ми робимо експрес-методом безкоштовно всім, хто задекларований, ми всім робимо глюкозу крові. І тоді, якщо щось є якась, значить, ну, десь щось сумнів є, трошки підвищено. Хоча, ви знаєте, зараз після того ковіду дуже багато приходить, які мають високі цукори, такі більше 10 первинні. І друге питання, ми вже декілька років маємо то на другому рівні, або роблять приватні лабораторії, то є глікозильований гемоглобін, який там незалежно від їди, коли чи людина поїла, чи не поїла, він показує середній рівень цукру на протязі останніх 3 місяців. Якщо він перевищує 6 або, не дай Боже, 7, ну так до 7 ще, то вже однозначно тоді виставляється діабет і практично цей. Значить, ми на первинці дуже багато виявляємо діабету таким методом. І є частина, що лягає з однією патологією, випадково попала на операцію з чимось там, іншою патологією, і в нього випадково виявляє діабет, що він навіть і на нього не знав. І цей. Ті всі решта, ті при вагітності, ті гестаційні діабети, аналогічно, вони можуть бути такі, на період вагітності є той підвищення цукру, далі треба слідкувати, чи він є, чи немає, розумієте? І так само, ті всі, що ми перечислили, надмірна вага, а тут то все, якраз тими причинами є і нераціональне харчування. Скажіть, будь ласка, чи є ускладнення при цукровому діабеті, і якщо є, то які? Ну, однозначно, ми там спочатку починали, що характеризується діабет страшний не тим, що він є діабет, а страшний його ускладненнями, то є такий тихий вбивця, який собі повільно роками десь собі, так знаєте, свою роботу робить і на рівні клітинному і так далі. І найбільше то є, значить, по-перше, що люди, які не ліковані, не знали, ну, деколи вони попадають просто вже з тими діабетичними комами, що треба їх в реанімацію класти. То первинні. Ті, що знають і так далі, ну однозначно, мусить бути контроль цукру, мусить бути контроль решта тих всіх ліпідограми, тобто, і так далі. Значить, те є ускладнення, то є діабетична ретинопатія, тобто на очі, діабетична така нейропатія нижніх кінцівок, тому що там іде такі оніміння, йде відчуття таких повзання мурашок, холодні ноги. Слідуючи після того йде трофічні виразки, тому що нема достатньо, кров не поступає, йдуть трофічні виразки, які дуже тяжко заживають. Плюс, значить, особливо в дітей, то є порушення розумового і фізичного розвитку, які мають особливо з народження діабет першого типу. І ну, всі ті ішемічні інфаркти, ті всі на фоні того діабету, вони є тяжко протікають і є, в принципі, наслідком того, то є ускладнення. То дуже серйозні ускладнення, які вже дехто приходить вже з тими ускладненнями, не знаючи, що у нього, бо то десь такі люди собі байдужать і так гати. А якою є профілактика при цукровому діабеті? Ну, профілактика то є обстеження ще до ніж є цукровий діабет. Загальні обстеження здорового населення. Розумієте? Зараз є можливість цукор чи глюкозу крові робити всім. Всім. Зараз у людей багато купили собі глюкометри, особливо після ковіду. Ті акучеки вони самі собі роблять. Значить, і тоді виявляють, і плюс раціональне харчування, де всі ті, де є надлишкова якась вага, значить, тоді відкинути всі ті білі вуглеводи,
відкинути оті всі солодощі так звані, тому що дозволяється все, і мед там ложечку можна взяти, хоча різні там погляди на то є. Але значить, то є все раціональне харчування. Особливо ну, зараз спостерігається дуже багато, не то, що надлишкової ваги, дуже багато просто ожирінь другої, третьої і так далі, розумієте, степені. І від харчування тут в першу чергу залежить. Якщо вже навіть є, то тоді профілактика так, щоб не було тих ускладнень. Не допускати, значить, перевищення того рівня нормального глюкози. Якщо є, значить, виписується, ми виписуємо безкоштовно, практично таблітовані всі, більшість ліків йде безкоштовно. Інсуліни йдуть безкоштовно на це. Але знову ж таки, якщо ти людина бере таблетки, а їсть все підряд і так далі, і ну тут так само то не буде діла. Розумієте? Так що тут на першому місці то йде, в другому типі то йде раціональне харчування без таких тих всіх білих так званих вуглеводів, не таких білих, легко за своїми вуглеводів. Бо що якщо білий хліб є і житній хліб, то є дві різниці, бо там є різні хлібні одиниці. То є раціональне харчування, ну і здоровий спосіб життя, активність, рух і так далі, і так далі. Ну і якщо там вже виникають ті всі проблеми з серцем і так далі, знову ж таки, та людина мусить бути під контролем, якщо сімейного лікаря, так само десь і кардіолога, ендокринолога, тому що вона мусить робити, розумієте, контроль за тиском, за тим всім, бо можуть виникати всі ускладнення, які потім на фоні того діабету вони набагато гірше йдуть, розумієте? І особливо, якщо є пораження ніг, то дуже особливо, бо там ті рани потім дуже погано заживають. Навіть операції, то тоді дуже цілі проблеми є з заживанням тих ран. Ми дуже дякуємо вам за те, що завітали до нас до студії. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.